У Харкові красу і чистоту наводять не лише у центрі, а й у найвіддаленіших куточках. Сьогодні в рамках акції «Зелена весна» прибирання тривають в одному з маленьких дворів Немишлянського району. Кронують дерева, скошують траву, підмітають, фарбують лавки та урни. А загалом, кажуть комунальники, у місті роботи вистачає. Наприклад, ось таких невеликих прибудинкових територій, якими опікується підприємство, 1000 гектарів, а малих архітектурних форм – лавок, урн – 57 тисяч. На сьогоднішній день у місті вже пофарбовано 41 тисячу таких елементів, зауважує головний інженер комунального підприємства «Харківблагоустрій». Серйозне внимание на предприятии уделяется тому, чтобы прежде чем красить, зачистить. У нас создано в каждом филиале, а в московском 6 бригад, те, которые ездят с генератором, зачищают сначала поверхность перед подготовкой, делают перед покраской. И только тогда приступают к покраске. Это очень важный элемент. То есть если какой-то элемент вышел со строя, допустим, сломан, його прежде чим красити, його потрібно відремонтувати. От тільки тоді ми починаємо робити. Щодо обсягу робіт, то у дворах комунальники Харківблагоустрою обрізають дерева, висаджують молоді, з кущів створюють рівненьку зелену огорожу, прибирають сміття, фарбують малі архітектурні форми, розбивають квітники, ретельно скошують і траву на газонах біля будинків. Ми обслуговуємо дома місцевих совєтів. У нас около, по городу около 7 тисяч домов. Площадь покоса у нас 1000 гектар. На сьогоднішній день вже викошено 78%. Також у місті впорядковано близько 2000 дворових клумб. Висаджено більше 35 тисяч багаторічних квітів та 8 тисяч однорічних. Висаджено більше 400 дерев та 3 тисячі кущів. Велика увага приділяється технічному оснащенню комунального підприємства та механізації праці робітників. Професійний інструмент при постійній експлуатації виходить з ладу вже після 5 років своєї служби, пояснює головний інженер. Тож інвентар працівників Харківблагоустрою за підтримки міської влади постійно оновлюється. От уже ми провели тендер на закупку 170 штілей, це мотокоси. Я благодарен нашему мэру за то, что он уделяет этому внимание. Мы вот уже перед сезоном мы купили 3 косилки, которые прицепляются к трактору. Мы купили уже 62 мотокосы, которые розданы уже в филиалы. Что касается заработной платы, заработную плату, ну, хотелось бы всегда больше иметь. Но во всяком случае мы стабильно ее получаем с бюджета города. За это большое спасибо. То есть поддержка горисполкома и Игоря Александровича ощутима. Без этого, конечно, нам очень сложно. А ще імідж харківських комунальників дуже зріс за час війни. І з цим погоджуються не лише харків'яни. Так само віддано і завзято не прибирають, мабуть, в жодному іншому місті. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.